Сільський доктор. Somарово, село та й село, іде на здихіль, чи його закляло. Лем старі адде доживають, молоді у світу втікають. А іншак і пентагі всяде, болото, без роботи, без паради. Янно добрі, є доктор у селі. Амбулаторія і ржаві пустирі. Не мусай вонь до вариша ходити, бо нежить, а вать палець загоїти. Амбулаторія стара, блуплена, поламана воротниця схилена, дерев'яні гарадичі прогнили, приперті від стіні і ржаві вили, бударся звертать гі п'яниця, бурянту нагучав не кендериця. Амбулаторія, село, не митоє у воволоці скло, сидить доктор зажурений, та й шовдар некурений, зароснутий, куструбатий, у халат білий вбратий. Під плафоном зузнить муха, навострив наш доктор вуха, чекать та й гріз із неба, хворих дуже йому треба. Рідко кось од ньому зайде, кить болячку у собі найде. Встали ту старі і діти, дорос нікому хворіти. Чекать хворих, де їх носить, найхворота їх підкосить. Лем туди, кить щось болить, чи рядина ладить, докторовіся вказати, за роботу щось му дати. Амбулаторія, село, сонце вже за хлів зайшло. Хворий прийде, все нам треба, може цяпне щось до жеба. А кіба донесли гурку, вадь яєць, цисиру курку, крумплю найбо балаташка, придасться слив'янки фляшка, най хоч шапка черешень, задар не пропаде день. Ай бо ліпшого не є, кіть кось гроші му дає, бо із чогось треба жити, да як файту накормити. Плацав доктора мізерна, вуста не намітер зерна. Кібо у хворих ніч не брав, вже б се давно закляв. Робить вун за копійки, продається і дівки. Славу таку доктор має, бо держава ніч не збає. Ще й не годен ніч украсти, бо прожити не пропасти. Треба цьому здогадати, низ із больниці продати ніч не є, а не крехти, хоч кусай собі нухти. А не фачлика не є, гумбічок не устає, шпіритус давно пропав, а не запах не обстав. Про серсаму й не казати, кіть нічим кров узяти. Ще добрі боложку має, у гертанку й захпає, бо увідіте мандули, ці червеніці се здули. Амбулаторія, село, деся вшитко закляло, лемі ржаві пустирі, так у кожному селі. Низька доктор, то жебрак, з голим задом неборак. Грошей мало, жури много, що чекати і от кого, як прожити до недолі, сетти не втерти смолі. Підік доктор не дурний, доки був ще молодий, іншої він не робив, лем учився і зубрив. І латинику кустки, за хвороти і ліки, у книжках запропастив, вусям руку щось вчив. І здоров'я там закляв, сигінеско сплас ухляв. Амбулаторія, село, доктор хмуровить чоло, стул, поламаний столиць, медицині ту конець.